Одеські ракси у небезпеці. Ні, не турбуйтесь, все нормально. Просто сьогодні найбажаніша дата молодят – День закоханих. Всі наречені мріють створити родину саме 14 лютого, через що бронюють час для церемонії за півроку. Мовляв, в цьому числі є своя магія. Так вирішили і Сергій із Євгенією. Молодята кажуть, завдяки тому, що одружилися саме в цей день, впевнені, що все життя будуть завжди закоханими один в одного так само сильно, як і на початку відносин. Сьогодні такий інтернешнл, скажімо, день любви, поэтому, собственно, это символично и давно хотели, так совпало, в принципе. Ну и как-то вот так вот получилось. Я думаю, это круто в этот день, собственно, провести церемонию, навсегда запомнится, да еще и как бы буде совпадати день любовних зі свадьбою. Однак Євгенія з Сергієм обрали дату не для того, аби легко згадувати про річницю чи зекономити на подарунках. Мовляв, вони одружилися раз і назавжди і пам'ятатимуть цей день все життя. Думаю, що да, у некоторых пар, звісно ж, може бути, це і з цим зв'язано, тому що так легше запомнити. Ну, вряд ли це ми не з цим зв'язували. Це наш перший брак, собственно, поэтому, я думаю, нас це ніколи не коснеться. А що порадувати молодят. У Рахсі вирішили зробити подарунок, і жодна церемонія не обходилась без ось такого величезного серця. Так насправді у Рахсі кажуть, більше ажіотаж бачать у інший день лютого – 22 число. Зеркальна дата, тож бажаючих одружитися у цей день вже більш ніж 30. Мовляв, у такі святкові дні працюють до пізньої ночі. Було також дуже багато бажаючих зареєструвати брак сьогодні, в день влюблених. Але так як ми приймаємо заявлення за місяць, у нас сьогодні реєструють браки беременні дівчатки, а також пари, у яких є спільний дитина. Пари дуже хочуть браки реєструвати 22 февраля 2022 року. Очень большой ажиотаж на этот день у нас, он полностью расписан. Тим часом підприємливі одесити продають тюльпани від 25 гривень за штуку. А забронювати столик у будь-якому ресторані просто неможливо. Всі святкують День закоханих. Проте найголовніше не забувати висловлювати свою любов і в інші дні. Богдан Сівко, Микита Бабенко, Медіа Ай.